Добрий день. Сьогодні у нас ось такі веселі мишки. Мишки-нарушки. Для цього нам потрібно два кружечка однакового розміру, довгий-довгий смужечка, маркер, клей і ножиці. І один і другий кружечок ми згинаємо навпіл. Ось таким чином. Один і другий. На тому кружечку, де у вас буде мордашечка, ми малюємо сердечко. Точніше, його частинку. Ось так. І вирізаємо. Розгинаємо наше сердечко. На ньому робимо носик. На кінчику. Вуса. Два очка. І вушка. Ось таким чином. І згинаємо їх трошечки вперед. Щоб вийшла наша мишка, все, що нам потрібно зробити. Цю частинку намастити тільки краєчок. І одягти її зверху на попереднє півкола. Ось так. Підняти вушка. Видно, у нас ось така форма. Тепер залишиться зробити тільки хвостик. Скрутити хвостик. І приклеїти його ось сюди. І у вас виходить ось така кумедна мишка-нарушка. Пробуйте!